поєдинок. Четвертьфінал Silver Cup. Зараз Голота має шанс, скидку робить на Чернушкіна. І Чернушкін відразу забиває на першій хвилині. Чудовий удар Олександра Чернушкіна. Поєдинок. Четвертьфінал Silver Cup. Зараз Голота має шанс. Шанс з м'ячем на Моїсенка. Моїсенко зберігає м'яч, іде передача на Чернушкіна, Чернушкіна на Зінченка, Зінченко пробиває, і м'яч іде повз ворота після удару. Давиденко виборює позицію, намагався переграти Студенецьку, але Сергій Дала вийшов на випередження і не дав можливість Давиденку переграти його. Кидання із-за бокової для Діч. Вперед, Студенецький перший на м'ячеві і порушив правила. Давиденко далі іде передача на Колісниченка. Той на Зінченка. Зінченко передача на Голоту. Зінченко з м'ячем. Знову на Голоту. Скидка. І Чернушкін друге забиває. Дубль від Олександра Чернушкіна. Зінченко далі. Іде передача на Колісниченка. Той на Зінченка. Зінченко передача. Прекрасно, зараз собі грає за білу, входить до карного майданчику, віддає передачу. Колотуша на Чернушкіна, Чернушкін пробиває, але відбувається цього разу голкіпер команд. Проб'є Руслан, але Руслан не пожалів передачі, віддав на Чернушкіна, не пожадничав. Удар, і гол, проходить все ж таки удар Анатолія Колотуші. Проб'є Руслан, але Руслан не пожалів передачі, віддав. Але не встиг там переходить одразу Гаці на парфоті. Пробиває Колісниченко і гол. Заділа збігає м'яч, іде передача на Дьоміна. Тоді Дьоміна грає Голота, Руслан виборює м'яч. Проходить Голота, іде передача на Чернушкіна, Чернушкін робить хет-трик. Вдало грає це свят. Заділа збігає м'яч, іде передача на Дьоміна. Тоді Дьоміна грає. Дьомін виборює позицію, де пробиття на колі у ворота. Бігати гравця, більше не дається. Накрає з м'ячем. Пробиває Матраєв, Студенський відбиває. Намагався приблизити Шадуру. Шадура йде передачу на Матраєва. Матраєв далеко відпускає. Студенський вбиває. Пробиває Михайленко. Прокидає, бере м'яча Макеї, проходить центр, знищується, кускар, йде на Голоту, Голота скидкою Чернушкіна, Чернушкін забиває, робить покер, Олександр чудово грає зв'язка. Кого? Прокидає, бере м'яча Макеї, проходить центр, знищується, кускар, йде на Голоту. Перехоплює на третю лінію і Чернушкін закидає м'яч до воріт команди Хадіч. На Хадіч не конкурент в паркоті. Проблема зі складом. Гол намагався скинути на третю лінію, але не вийшло. Передача у Руслана. Лінов намагався на Голоту віддати передачу, але перехопив Сисенко. Сисенко помітив, що забігає Михайленко, віддав передачу на правий фланг. Михайленко передача і забиває у нас. Матраєв, так би мовити, гол престижу. Кінов намагався на Голоту віддати передачу, але перехопив Сисенко. Сисенко помітив, що забігає Михайленко, віддав передачу.
біля карного майданчика. Буду ходити голоти до карного майданчика. Де передачу Майсенко пробиває і м'яч прямує при дістіку другого кіпера команди. Голкіпер Кіпріянов появився в складі команди. Максим Зінченко пробиває зараз. Олександр Кіпріянов, нагадуємо, це голкіпер КОП. Не впевнено грає Литвиненко, помітно. Забиває Матраєв, другий гол до ворот команди. Відає передача на Чернушкіна, на Майсенка. Пробиває Майсенко, відбиває м'яч голкіпер команди Кадіч. Пара голота з м'ячем. Відає передача на Чернушкіна, Чернушкін на голо. Крисіченко перехоплює, голота ставить корпус. Сам скидає на Чернушкіна. Чернушкін на Колісниченка і забиває Колісниченко. І робить рахунок 6-2. Крисіченко перехоплює, голова поставить корпус. Відразу вперед. І направимо на спосіб наш головою. Низький відразу кидає на Крисіченко. Крисіченко той по правому фланзі. На Чернушкіна на Колісниченка, і Колісниченка забиває і робить дубль. Рахунок стає 7. Відразу вперед. І Матраєва готовий м'яч до воріт. Команда 0-0. Дніський відразу кидає на Колісниченка. Колісниченка той по правому фланзі. Кидаємо Зінченка. Зінченка на Харківіна, де відігрує. Голота пробиває, відбиває голкіпер команди. М'яч подалі від воріт. Невдало грає Михаленко, відскок до голоти, голота пробиває. І Литвиненко переводить м'яч на кутовий. Відбиває добивання. Михаленка і заливає все ж таки Михаленко, вдається добити і рахує. Йомін поворот м'яч після удару 20-ї команди, який вирізає. Місенка. Місенка до відіграв. Відіграє. Іде передача. І Колісниченко знову забиває. Пішлює комбінацію. Вирок і вирізає. Місенка. Місенка до відіграв. Колісниченко виборює м'яч, віддає на Хартудінова, і Хартудінов забиває знову. Центром пробиває Дорошенко, і вищий воріт є гравець команди в Кадіші. Передача наша дура, що дура пробуває в душа Ігренка. Потужна підбирання, і в цьому завершиться у нас поєдинок.